Артеме, вітаю з яскравою перемогою. Саме ти сьогодні є одним з героїв цього протистояння, адже оформив хет-трик у ворота Карпат. Тож ділися з нами своїми емоціями та враженнями від дій команди на полі, але також і від своїх особистих дій. Дуже щасливий перемогти, дуже щасливий повернутися на арену Львів. Прям дуже щасливий, тому що це наша така домашня арена, ми тут, нас багато чого пов'язує з нею. І я думаю, що нам тут дуже комфортно грати. І щасливий, що зробив хет-трик, але це таке, це робота, частина роботи. Але давай все ж таки пригадаємо кожний твій гол сьогодні. Коротко, але все ж таки, опиши їх. Вдячний партнерам Дімі Крисківу, Георгію Судакову і Олександру Зубкову, тому без них не було б цих голів. І взагалі я не люблю дуже так говорити про голи, тому що сьогодні я забив, завтра хтось інший заб'є. Це така частина роботи, але я щасливий, тому що тільки ти знаєш, як тяжко ти працюєш для того, щоб забивати ці вирішальні голи. І люди бачать тільки таку вершину айсберга, а по-справжньому тільки ти знаєш, ти і твої близькі знають, як ти для цього тяжко працюєш. Ти зараз згадав про своїх близьких, знаємо, що сьогодні у твоєї дружини день народження, тож звідси виникає запитання, кому присвячуєш ці м'ячі? Ну, звісно, що їй. Хочеться зробити для неї цей день особливий. І так, після першого голу показав їй сердечко, вона цього дуже хотіла. І так, присвячую їй. Сподіваюся, що вона надовго запам'ятає цей день. Новостворені Карпати – це новачок української прем'єр-ліги. Чи відчувалося сьогодні, що ця команда є новачком? Чи все ж таки вони гідно давали боротьбу Шахтарю? Я думаю, що при всій повазі ми до Карпат, але в таких матчах все залежить від нас. Якщо ми будемо на 100% сконцентровані, вигравати дуелі, і в нас все буде виходити, то все залежить тільки від нас. І я думаю, що ми можемо бути сьогодні задоволені собою, окрім, напевно, двох пропущених голів, які так трошки нас пошатнули, можна сказати, але є над чим працювати. Я якраз хотіла тебе запитати стосовно двох пропущених голів. Що, на твою думку, стало причиною цих пропущених м'ячів? Я не знаю, напевно, якась трошки розконцентрація, але будемо над цим працювати. Попереду на команду чекає Ліга чемпіонів. Як вважаєш, чи готова команда і морально, і фізично? Я думаю, що готова. І перш за все, це зовсім інший турнір, зовсім інший менталітет турніру. Тому не можна навіть близько порівнювати, як команда грає в чемпіонаті, як команда буде грати в Лізі чемпіонів. Але ми будемо віддавати всі сили. І я сподіваюся, що показувати гарний футбол і, звісно ж, результат. Сумували за Лігою чемпіонів, та чи є мандраж? Мандражу поки немає, але, звісно, сумували. І я думаю, мрія кожного маленького футболіста – це грати в Лізі чемпіонів, і от вона наближається. Завершити наш коментар я б хотіла таким запитанням. Чого очікувати всім вболівальникам від Шахтаря під час цього єврокубкового сезону? Емоцій. Сподіваюся, позитивних, але емоцій. Нехай саме так і буде. Дякуємо тобі. Дякую.